так само, як за днів до потопу. Всі їли, пили, женилися, заміж виходили аж до дня. Idź gdzie chcesz, rób co umiesz, chcesz szczęśliwym być, jedź do Lwowa. Idź gdzie chcesz, rób co umiesz, chcesz szczęśliwym być. Першого вересня 1939 року Гітлер напав на Польщу. До 14 вересня була захоплена вся західна територія Другої Речі Посполитої. Завзяту оборону продовжувала тримати Варшава. У місті тривали вуличні бої, у яких брали участь також українці, що несли службу у польському війську. Наш поїзд вже був бомбардований, і ми ще до Варшави не доїхали, а вже треба було йти в поле, а потім знову ще йти в поле днями, ночами, а потім вже ночі застали до Варшави. А як до Скирнєвіць, то вже наш полк був розбитий німцями, вже сліду не було, навіть не було ще до кого замельдовувати. Но воювати не було з ким, бо того фронту не було, тільки німець літав самольоти понад саму голову, де ну хто голову підніс, зараз застрілили. Так же ми ще мусили крити. Сталін не поспішав вступати у війну. Його метою було дочекатись реакції світу, а тоді розпочати власні дії. Тому на східному кордоні Галичини було зосереджено значні сили Червоної армії. 17 вересня Радянський Союз розпочав війну проти Польщі згідно з таємною частиною пакту Молотова-Ріббентропа. З 12 по 19 вересня в підльвівських селах, в львівських околицях, Голоску, Кульпарків відбувались невеликі бої між польським гарнізоном і німецькими військами. Але несподівано 19 вересня у львівську околицю, у Винники, наспіла червоноармійська танкова колона, і несподівано в той день відбувся несанкціонований бій між Червоною армією і німецькими військами. Дезорієнтоване керівництво Польщі не змогло мобілізувати збройні сили. Польське військо масово переходило через кордон до Румунії. А ми, діти, військо йде, а ми бігом у центр, щоб через центр, бо то є Косівська дорога, і по Косівській дорозі, так би мовити, до Вижниці, якраз така дорога, на міст і на Румунію. Міст був железнодорожний, міцний, і вони йшли. Дуже багато валізок з моста, міст високий, і вони кидали в Черемош. Черемош був сильна ріка. І то, куди то понесла. Навіть гроші кидали польські. І ще, що вони в тих валізах мали, багато їх кидало. І як почали вони йти, то вони йшли тиждень. 22 вересня 1939 року перестала існувати Друга Річ Посполита, розділена навпіл між Гітлером і Сталіном. Відбувся черговий переділ світу. Події вересня мешканці Галичини сприйняли неоднозначно. Поляки, які щойно втратили власну державу, були налаштовані вороже до Червоної армії та майбутніх змін. Всі
всіх зі Сходу називали совєтами. Значить, прийшов совєт, не розрізнялося по нації. Вони очами дивились дуже такими, з однієї сторони, переляканими, а з іншої сторони, як визволителі, щоб вони йшли як визволителі, а тут інакше все виглядає. Частина українців з надією очікувала приходу нової влади. Літаки прилетіли, листівки розкинули, потім танки пройшли, потім появились деякі одиниці, сказали, чекайте, прийдуть зараз війська, відповідні організації, готуйтесь до зустрічі. Свідомі хлопці в селі будували посеред села браму таку, кошали квітами і вішали прапор синю, тобто червоний, з одного боку синьо-жовтий і біло-польський. Прийшла частина, нас поздоровляли з визволення і так далі, звертаючись до нас з тим, що, мов, ви беріть владу в руки. І ми очікували того приходу, мабуть, з таким трохи острахом, тому що знали, що то большевицька влада, яка є проти, не визнає Бога, не визнає релігії, і ми трохи були такі, боялись. Ми знали історію. Ми знали історію, знали, як вони нищили там українців на Східній Україні. І тому зразу чекали того всього тут. Частина галицьких євреїв, а також євреї-біженці з окупованих Німеччиною земель, зустріли Червону армію із квітами та надією на порятунок. Вони обіцяли, що буде рай, щасливе життя, і всі цьому вірили. До речі, я пам'ятаю такі цікаві випадок, коли я зайшов в жовтні в університет Львівський, центральний корпус. І от у входу, там, де вхід до актового залу, величезна стіна газета. Одна рубрика – перша українською мовою, друга – російською мовою, третя – польською мовою і четверта – ідиш. Отак, така була, це мене дуже вразило. Тоді цілували. Враження погане робили. Така бідність якась. Вони були трошки втомлені, ось в таких гімнастерках не дуже акуратних. Ті чубарики. Нещасні, бідні, запорожені, брудні, із тими штиками. Чомусь якраз перші ті машини з тим військом радянським, вони були з Азійських республік. То воно ще також підсилювало то таке враження. І нам все казали, що то ті, що мають ті шпичасті шапки, то це, я кажу, вони будуть вивозити людей. Це як йшли рядом, то я так, як бачила воїна такого, то ми на другу сторону втікали, щоб рядом з ними не зустрінутися. На початках нова влада намагалася справити враження лояльної до українців. Москва представляла цю військову аферу як визволення їх з-під гніту панської Польщі. Ми почали вчити тільки українську мову. Тільки українську мову. І нам привезли перші підручники з Києва. До речі, все привезлося на українську мову, щоб ви знали. Все абсолютно. В єврейській гімназії, вона стала радянською, все стали вчати українську мову. Українізація мала на меті приховати справжні наміри радянської влади і розпочати впровадження власної політики. І для того, щоб українці думали, що вони дійсно щось зискали, то вони старалися спочатку їх не чіпати і щось робити скоріше такого доброго. А пізніше вже, під кінець, то вже і українці пізнали, що таке є радянська влада. Разом із частинами армії у міста та села прибували невеликі групи комуністів, завданням яких було ліквідувати органи місцевої влади. Пришвидшувати цей процес їм допомагала армія. Добираючи кадри, приїжджі уповноважені керувалися насамперед
лояльністю до влади. У селах створено селянські комітети, основним завданням яких був поділ чужої землі та власності. Керівництво комітетами відбувалося з центру. У жовтні 1939 року відбулись народні збори. Їхньою метою було узаконення радянської влади. Кожне село висувало свого депутата. 3, потім інтелігенція десь 4, і одним словом спочатку було висунуто в нашому районі 5 чоловік. Потім скорочувалося це, потім дійшло до того, що залишився, розумієте, такий Божко, якого вже появився якийсь начальник НКВД в районі, і явно за нього, так мовити, його продиктував і його висував. А він був один з вихрестів. То тих, розумієте, що вихрещувались на католицизм, коли прийшла зараз радянська влада, вони розгубились, нема що, почали служити цій владі. На передвиборчих мітингах лунали виступи, кожен з яких закінчувався словами «Хай живе наш рідний батько Сталін». Потім обов'язково співали «Інтернаціонал». На усіх заходах були присутні військові. Вибори відбувалися за встановленим в СССР зразком. Особливістю було голосування лише за одного кандидата. Напередодні вже 22-го голосування, на перше голосування, вже прийшло повідомлення з Кремниць, що список бюлетеня нема мене, є тільки Божко. Але в нас фактично був один кандидат. Ніхто не вибирав, так само потрібно. Але, так мовити, наш актив цих студентів, зокрема студент Шевчук, він всім сам вперед їздив по всіх селах, по хуторах, по цьому казав, що він висунутий на всіх зборах і маєте право викреслювати Божка, записуйте того, кого ви хочете. І в результаті вийшло так, що мене вибрали депутатом українських народних зборів. У народних зборах взяло участь 1484 депутати, серед них 251 жінка. Збори відбувалися у приміщенні міського театру. Радянський Союз скерував на збори Микиту Хрущова як представника Компартії УРСР. Цьому проклятому минулому не буде ніколи вороття. Якесь сіре враження в оперному театрі, хоча я в оперному театрі потім був, і мені запам'яталося виступ Довженка. Тому що ті говорили, неначе таке враження в мене було, знаєте, що, пописаному кожен говорив, виходив, якийсь вигляд їх, якийсь був, якась така сірість. Одним словом, я не відчував тої, розумієте, радості, якесь хвилювання, якась невпевненість, що буде далі, розумієте. Вийшов Довженко. Як сьогодні пам'ятаю, з правої сторони, розумієте, появляється зовсім інша людина. Ви знаєте, оце якась енергетика йде від людини. От сказав пару слів і бачиш, що щось не так, як всі. Він вітав тоді людей Західної України від імені робітників України. Багато видатних галичан, серед яких академік Кирило Студенський, громадський діяч Петро Франко, ректор Львівської консерваторії Василь Барвінський, змушені були взяти участь у зборах. Більшість із них згодом були виселені до Сибіру або загинули у тюрмах НКВД. У кінці 30-х років минулого століття Галичина виходила зі світової економічної кризи. Потужно розвивалася наука, культура, будівництво та бізнес. З приходом радянської влади почалися зміни. Відбулася націоналізація та грошова реформа, що кардинально вплинуло на економіку регіону.
влада відразу переходила в руки більшовиків, і чується на кожному кроці їхній вплив. В магазинах ми побачили вже портрети в недовжі, і портрети Сталіна, Леніна, і червоні хоровидавці на кожному кроці. Інакше сказавши, зовсім Львів міняється. Зовсім Львів міняється. Одним із перших розпоряджень радянської влади було впровадження рубля як офіційної валюти. Це створило для прибульців зі Сходу вигідний валютний паритет. Радянські військові та чиновники, що масово приїхали до міста, у перші ж тижні скуповували все можливе, залишаючи після себе порожні полиці. Галицькі крамниці, що належали переважно євреям, радянська влада відбирала без жодної компенсації. Ламалися усталені віками традиції львівської торгівлі. Власників дуже багато саме євреїв було, тому що вони, багато євреїв займалися торгівлею, вони мали невеличкі такі крамниці. І вони, значить, були супроти того, щоб націоналізувати ці крамниці. Це невеличкі крамнички, вони багаті люди, їх також арештували. Із крамниць зникла популярна продукція українських кооперативів – Масло Союзу, Центру Союзу, Народної торгівлі та сільського господаря. Люди з вечора займали черги, щоб рано, може, їм щось там в магазин відкриють і щось дадуть. У січні 1940 року у Львові почався продовольчий голод. Торгівля перейшла на стихійні ринки. Паня, ходіть сюди. Бульба як Пані, сонце. годинник маю. А, годинник? Діда. Ну. Дзигар. А то срібло, пані. Виджу, мені не треба. Ні. Та кому буде? Чоловіка вже нема. Ну. О, а перстеник би взяла. Ні, пані, перстеник не можу. Та маю 2 дівки, то би взяла перстеник. Та пані. Перстеник то фамільне, пані, то Та не можу. беріть бульбу, беріть молоко, бо ніхто не знає, що то буде. Час на часі не стоїть. Та хто то знав, що це таке буде? А хліб маєте, пані? Ну, та певно вже має, як то без хліба, ну? О, дивіться, який файний буханець. О, в мене хліб як сонце, гарно випечений, дивіться. О, бачите? Ну? Майте. О, давайте, ну, беріть, пані, файно є. Ну. Культурне життя Галичини радянізувалося. Відбулася націоналізація кінотеатрів, музеїв, театрів, картинних галерей та бібліотек. Ще трохи вийшли ті заграничні фільми спочатку, і почали з'являтися російські, совєтські, був якась молодість Максима. Це потім вийшло, певно, що то Максима Горького. Ну, на тих майже ніхто не хотів йти, бо почав з'являтися навіть німі кіна, яких в нас до війни вже не було. А от деякі гарні попадали, якась Василіса прекрасна, пам'ятаю, каже, ну то казку можна було дивитися, а життєвий такий, що ми городок, то нічого не зрозуміло. Бо щось будинки переставляли, пересували, показували, як то їхня техніка працює. Совєти приїжджали до міст цілими родинами з 1-2 картонними валізами. Починалася епоха ущільнення, коли власникам залишали 1 кімнату, а квартиру перетворювали на комунальну. В квартирах у сусідів, вони там взяли 2 квартири, то з того зробили як хату, розумієте? Як курну хату, відкривали, десь щось курили, то воняло, що було поломане там все, розумієте? Ну що з ними можна було говорити? Кому-то понравилась ваша квартира, хорошая. И они же после нас забирали, например, у нас. У нас же все осталось в доме. И швейная машина, и пианино, и библиотека большая, и мебель, гарнитуры хорошие, и спальня, и столовая. И они приходили на все наготове, абсолютно на все наготове. 11 грудня 1939 року
Для увіковічнення Золотого вересня поруч із пам'ятником польському королю Яну Собєському спорудили символ нової доби – монумент на честь возз'єднання Галичини з Українською РСР. Написи на пам'ятнику було виконано українською, польською та ідишем. Сталінський режим насильно вивозив людей у віддалені регіони СССР. Це зменшувало шанси активного спротиву радянській владі. Крім того, це забезпечувало безкоштовною робочою силою будівництва на безлюдних просторах Сибіру і Казахстану. У 1940-1941 роках було проведено 4 масових депортації населення із західних областей України. Нова влада боролася не тільки із прямим рухом опору, з українським і польським підпіллям, але й прагнула нейтралізувати ті сили, які вважала потенційною загрозою для себе. Поставив лозунг «Колонізатор – лютий ворог українського народу». І тоді стали вивозити всіх і поляків, ті мазурів, які були в тих колоніях, і ті, які мали наші українці, які жили собі просто хутор, виходили з села на хутір жити, то й тих теж всіх повивозили. Прийшло їх 3. Один був у формі НКВД, один був в штатському, в гражданському, і був ще міліціонер, наш тутешній, львівський, українець. Ну, одяглися, тому що ми були в нічних сорочках і в халатах, одяглися, і вони щось шукали, що вони вже могли там знайти у нас, не знаю, чого шукали. А ми розгубилися просто. Той міліціонер вийшов на кухню і каже до мене: «Панянко, що ви сидите? Вас не до тюрми беруть, вас беруть на вивізку, беріть все, що можете. Там на дворі є машина, яка вас завезе на вокзал, так що ви беріть все, що можете, вам там все пригодиться». І я його не раз згадувала, як то кажуть, незлим тихим словом, і дякувала йому, казала: «Дай Боже йому здоров'я». 13 квітня 40-го року приходять до нас солдати русські, але є і міліціонер місцевий. Він не втручався більше, він би міг був допомогти щось отак. І каже: «Собирайся, 10 кілограм на людину». А що вони ще сказали? Та то недалеко ми вас від границі. Фіра стояла, на фіру поклали наш багаж, це, як називаємо, ми сіли на фіру і нас вивезли по Косівській дорозі. Вже взяли з польських тюрем, з польських в'язниць, взяли дані про українців, які колись були заангажовані, котрі були визначені діячами, котрі могли національними патріотами були. І цих почалися відразу і арешти. Ну что, пане Мудрик, собираем вещички и на выход. Много вас тут таких за ночь. Визволили. А этого пана Мудрика сюда давай, быстрее. Давай. Все впустую. Кому стоим? А ну быстренько. Быстрее. На пианино поиграешь через недельку. Вот что я вам и говорил, пан учитель. Я не разумен, пан. Леша, иди помоги. Давай. Да он и сам мог залезть. Давай. Давай, пошла. Давай. Ой, девушка, какие у вас руки. Вы, наверное, пианистка. Ой, а вы знаете, у меня бабушка тоже пианистка. Ну ладно, давай, пошла, давай. Возьмите Мудрика. Старик, заткнись. Давайте, поехали.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę, ubóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Господи, як же ж вони там без мене можуть? Де ж мій чоловік? Магда! Магда, ти где? Петро! Петро! Ми їхали 17 добів. Як ви думаєте, куди люди ходили, вибачте, в туалет? Посередині вагона вирізана велика дира. І ніякої заслони, ніякого туалета, ніякого нічого. Так, якби то було бидло, корова або свиня, або кінь. І ми так повинні були туди ходити. У нас не помер ніхто з голоду. Але з інших вагонів помирали діти і старші. І їх запаковували в послідний вагон. Що вони пізніше з тим робили, ми не знаємо. У Галичині НКВД зіткнулося з українським підпіллям. Організація українських націоналістів, призвичаєна до спротиву польській владі, зустрілася із ворогом, який перевершував попередника як в жорстокості, так і в необмеженій владі. Основними напрямками діяльності ОУН були збереження організації та поширення її впливу на Східну Україну з метою підготовки збройного повстання проти СССР. ОУН активно магазинувала зброю зі складів, залишених польською армією. У 1939 році до війни ще я вступила в юнацтво ОУН. Вивчали, так вчили, як себе поводити на випадок арешту. Вивчали декалог. Літературу нам давали читати відповідно ту підпільну. Ми збиралися по 3 особи. І хтось був один керівник групи. Одним із важливих напрямків діяльності визначено організацію підготовки молодих кадрів, юнацтва ОУН, які би продовжили боротьбу. Дай. Ми з Мирком проводили розвідку. Нашим завданням було викриття таємних співробітників НКВД. Їх можна було впізнати по чоботах. Наші люди носили мешти. Ви повинні зліквідувати офіцера НКВД. Він зараз в місті. Ось Вальтер П.П.
Гражданка Грицак! Вы обвиняетесь в измене Родины. Собирайся! Выводи ее в машину! Пошла! Уходим! Для боротьби з підпіллям НКВД застосовувало метод публічних судів, які нагнітали атмосферу страху. Першим таким масштабним судовим процесом став процес 59 у Львові. На лаві підсудних опинились студенти університету та учні шкіл. Наймолодшому з них виповнилося 15 років. Арпад Березовський вже не бив щогруди. І чесно, ясно сказав, хто він і що він є проти. Запитаючи, як є ваше ставлення до радянської влади, він каже, негативне. Ну і після того почав всім ставити питання, хто там далі виступав, то всім питає, а ваше ставлення до радянської влади? Ну, всі негативне. Раз негативне, значить, це є гарантований розстріл. Пам'ятаю такий фрагмент, як Ірка Зубач виступала. То питаю її, чи вона б, якби вона дістала приказ стріляти, когось там застрілити з керівників. Ну, чи Сталін, чи когось. А вона каже, то я людей не стріляю. Ну, а якби ви дістали приказ такий? Він каже, то я б його виконав. Усіх було звинувачено за статтею 54 Кримінального кодексу УРСР «Зрада батьківщини». Суд засудив 42 з 59 до смертної кари. Українські землі перетворились на суцільну територію терору. Усе вирішувалось особливими трійками, які складалися із прокурора, начальника НКВД і голови комітету Комуністичної партії. Тюрми були переповнені в'язнями. У підвалах районних відділів НКВД облаштовувались таємні в'язниці. Тут, розумієте, таке беззаконня від початку до кінця. І самоведення слідства, і взагалі поведінка їхня поведінка. Ну і там почали випитувати, то все я заперечувала. Поки дають мені знімку. Якусь знімку. Кажу, хто ти є? Кажу, не знаю. А він каже, що ти Любу Шевчика не знаєш? А я кажу, хто то, хлопець чи дівчина? Ну його то взбісив, що в тім моменті, як він там сидів, як він опинився коло мене, як вдарив мене по лиці, то я ще аж задеревіла. Кому не остановка? Гонит у нас пути, руков у нас... Арестованная Грицак. Будешь говорить, а? Красотка! Будешь говорить? Не, спокойно. Алифа! Зайди! Алифа! Гражданка Грицак не хочет с нами говорить. Говори, сука! Гражданка Грицак. Гражданка Грицак! Друг ваш где? Чего не ясно? Еще раз спрашиваю, где ваш друг Мирослав? Где? Где? Гражданка Грицак! Встала, сучка, бегом! Где?
сам справишься. Все, больше не буду. Больше не буду. Просто скажи. Ярослав! Репресивна машина радянського режиму налагодила конвеєр для позбавлення волі, майна, людських прав та життя. Вань, поди сюда. – 22 червня 1941 року Німеччина розпочала війну проти СССР. Червона армія не змогла протистояти наступу і панічно відступала вглиб країни. Війна змінила плани радянської влади. Перед чекістами постала проблема – переповнені тюрми. Здійснити евакуацію було неможливо через брак транспорту. Радянська система була параноїдальна, безумовно. НКВС, НКВД і так далі уявляли собі вороги. І, напевно, до певного міру вони теж вірили у цих уявлень. Вони тоді, напевно, очікували, що всі ці люди, якщо їх залишати в тюрмах, можуть бути, наприклад, використані німцями проти Радянського Союзу. НКВД провело хаотичну ліквідацію в'язнів. Так, коли ми сиділи, то чекали, нервувалися, то всі старші, які були, бо я сама наймолодша там була, то попередили. І треба бути до всього готовим, нас можуть всіх понищити. Вони догадалися, чому той запах, той трупний, чим нас більше усилювався. Люди, що випадково опинялися в руках у НКВД, могли бути знищені як вороги чи диверсанти просто на місці. Батько вийшов покормити худобу. Він дав тільки їсти. І тільки вийшов із стайні, як тут два якісь військові вийшли від сусіда і за ним почали стріляти. І він так позастодили, втік їм. Вони були б його застрілили. Але він
там одна стодола стояла, друга з тої сторони, і він поза них, і про другу людську стайню втік, також прийшов до тої півниці. Сусідка, яка була в вікні, бачила, як вони за батьком шукали по тій стодолі, поза стодолу, бо були б його розстріляли. В останні дні вони самі вже не мали часу втекти, а людей ще стріляли, ловили і стріляли. Стоять! Сейчас дождик закончится, пойдем работать. Надо расстрелять эту всю сволочь. Приказ слышал? Каждый второй убежит к немцам. Стрелять, стрелять и еще раз стрелять. Как говорил великий Ленин. Пойду, Талиб. Жертвами ставали не тільки дорослі, але й діти. Серед 3,5 тисяч трупів, що були знайдені у соляній шахті Саліна Старосамбірського району, виявлено близько 50 дитячих тіл. У наші вікна виходив якраз на вихідну браму з тюрми, таку, де машини такі виїжджають. І ми побачили, що машини за машинами їдуть, заповнені тими НКВД-стами. І за последньою машиною брама вже не зачинилась. Десь через півгодини почали появлятися люди. Люди заінтриговані були тим, що з тюрми ніхто не вийшов. Що тюрма не розбита, замкнена, і нема тих тюремників. Люди почали розбивати браму до тюрми, зайшли, а в камерах нікого немає. Виходило віконце туди на школу, з того приміщення, з півниці. І людей то заінтригувало, що віконце є замуроване, і видно свіже, і розчин ще не висох достатньо добре. І вони почали розбивати віконце то. І, власне, з тої півниці такий страшний сопох пішов, і вони подивилися, а там повна півниця замордованих людей. І вони так рядочком клали тих людей, щоб ходили рідні, може, знайомі, пізнавати когось. Пізнати ніхто не пізнав. Десь хтось може, ой, то здається він, бо то черевики такі мав, такі все. Ну, черевики це ще не доказ є, тому що багато людей могли мати одинакові черевики, правда? Але по лиці, по зовнішності ніхто не пізнав своїх. І так поміж рядами я ходила, дивилася і бачила молодого хлопця, бо видно було, що це ще молода людина була, мав шию обмотану дротом колючим.
Другого я побачила руки зв'язані дротом. І ви знаєте, я молода дівчина була, але собі подумала, Боже, яким треба бути нелюдом. І так подумала, що це не могла зробити християнська людина. Ми будем завжди говорити правду, жити разом в будинку, як в казковому сні. І на пляжі спати, і зірки рахувати, по ночах танцювати під шалені пісні. Ми одна сім'я, ми одне ім'я, і нехай світ весь зачекає нас. Так само, як за днів на потопу. Всі їли, пили, женилися, заміж виходили аж до дня. Цей спів, хочеш юності, їдь до Львова. Тут ти знайдеш так багато оказій, до втіхи, до ласк, до безмежних фантазій. Скільки є міст, як в небі звіст, я згадаю цю пісню до слова. Світом блукай, свою таю шукай, хочеш юності, їдь до Львова. Брамі несуть, знають вони, що незмінні, юні мрії світ пускуть. Пісня дзвенить, серце щемить, хочеш щастя, тоді їдь до Львова. Тут ти знайдеш так багато оказій, до втіхи, до ласк, до безмежних фантазій. Скільки є міст, як в небі звіст, срібло років на скронях і бровах. Дай хочеш йди, і як знаєш роби, та за щастям їдь лиш до Львова. Скільки є міст, як в небі звіст, срібло років на скронях і бровах. Де хочеш йди, і як знаєш роби, та за щастям їдь лиш до Львова. Де хочеш йди, і як знаєш роби, та за щастям їдь лиш до Львова.